Вітаю, це україномовне історичне шоу «Хісторі». Сьогодні хочу поговорити з вами про Атлантиду. Атлантида була описана багатьма дослідниками як найбільш розвинута з людських цивілізацій. Деякі вважають, що місто було зруйноване одним з найбільш стихійних лих, відомих людині, в той час як інші схиляються до думки, що це не більше, ніж просто плід уяви філософа Платона. Давайте разом трохи помріємо, занурившись в розповідь про Атлантиду. Легенда про Атлантиду починається з двох діалогів Тімея і Критія, написаних класичним грецьким філософом Платоном. Він описує жителів Атлантиди як благородних і сильних людей, які жили на острові, розташованому всередині Атлантичного океану. Грецькі міфи говорять нам, що Посейдон створив житло для смертної жінки Клейто, в яку він закохався. Щоб захистити її, він оточив острів кільцями води і землі. Клейто незабаром народила 5 пар хлопчиків-близнюків, які стали правителями країни. Атлас став першим королем. Атлантида була процвітаючим центром торгівлі завдяки її місцю розташування і природним ресурсам. На жаль, як відбувалося з усіма втраченими цивілізаціями, жадібність і влада почали розбещувати жителів Атлантиди. Зевс був обурений аморальністю людей і мав вирішити долю Атлантиди, збираючи інших богів і визначаючи покарання. На піку її величі Атлантиду поглинули морські хвилі після жахливого землетрусу. Вважається, що центр Атлантиди був пов'язаний з морем надзвичайно великим і глибоким каналом. Майже 9 кілометрів завдовжки, 100 метрів завширшки і 30 метрів глибиною. Він був ще глибше, ніж Панамський канал, який досягає 18 метрів в його найглибшому місці розташування. На самій вершині центральної гори був побудований храм на честь Посейдона. Усередині розташувалася статуя Посейдона на колісниці з крилатими кіньми. Статуя зазвичай оточувалася старшими правителями Атлантиди, які обговорювали тут закони, виносили рішення і віддавали данину Посейдону. Основне місто Атлантиди було розташоване за межами першого кільця води і покривало 17 кілометрів землі. Воно було дуже щільно заселеним. Тут проживала більшість жителів. Поза містом перебували родючі поля і ферми 530 кілометрів довжині і 190 кілометрів по ширині, оточені іншим каналом для того, щоб зібрати воду з річок і потоків гір. Щороку клімат Атлантиди дозволяв збирати 2 врожаї. Один взимку, який живився дощами, і один влітку, який живився іригацією від каналів. Високі гори оточили рівнину на півночі третього кола. Невеликі села, озера, річки і луки покривали більшу частину цієї області. Крім пишної рослинності, острів був дуже багатий різними металами, серед яких золото, мідь, бронза та срібло і декількома видами каменю. Також вважається, що тут мешкали слони. Завдяки розміру армії і флоту, який складався приблизно з 1200 судів, Атлантида змогла управляти землями далеко за межами своєї території, включаючи стародавній Єгипет. Сьогодні є декілька місць в світі, де можна випробувати невелику частку атмосфери Атлантиди. Це пальма Дубая і Атлантичний рай на Багамах. Завжди цікаво спостерігати, як зараз люди відчувають і уявляють собі Атлантиду. Для когось це більш символ розуму чи культури.